Права та свободи людини є невідчужуваними та непорушними. Про це говориться у статті 21 Конституції України. Пані Ніна знає і на що має право, і про те, що входить до обов'язків українського громадянина. Та безперечно знаємо. Знаємо про свої права і обов'язки, Кирил. 28-го що в нас буде? День Конституції. П'ятирічний Кирило навіть знає на пам'ять національний гімн, який за Конституцією є одним з трьох головних символів України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, ми молоді, усміхнеться доля. Проте не всі орієнтуються в основному державному законі. Трошки знаю, але щоб зовсім, то не дуже знаю. Що знаю, щось не знаю, щось знаю ще. Люди не знають, що на що вони мають право. І своїх прав не знає ніхто. Обов'язки є. Обов'язки всі знають, що це не можна, це треба. А от що я можу, і мені за це нічого не буде, цього люди не знають. Знання положень Конституції є необхідним для кожного громадянина, вважають подоляни. В будь-якій ситуації, якщо ти знаєш свої права і обов'язки, вони можуть тебе захистити. Мені соромно, що я зараз не можу назвати якісь закони, дав положення. Соромно, звичайно, треба знати, треба орієнтуватися. Кожен знати свої права, знати свої обов'язки. Звичайно, треба перечитувати буде. Головний державний документ містить у собі фундаментальні засади, на яких ґрунтується повсякденне життя українців. Ми повинні всі пам'ятати, що жити по закону, по Конституції – це саме основне правило нас, українців. І тільки разом, в спільній співпраці, збудуємо сильну українську державу. Найближчим часом Конституція може бути оновлена. Президент України Петро Порошенко планує внести проєкт змін до головного закону, зокрема щодо децентралізації влади. За словами гаранта Конституції, завдяки змінам до основного закону вперше більше прав отримає не президент чи парламент, а носій влади – народ і органи місцевого самоврядування – сільські, селищні, міські, районні та обласні ради. Децентралізація, що закладена в Конституції, передбачає розширення повноважень місцевих громад, зокрема й у питаннях історичної пам'яті, культурних традицій і мовної політики. Ярослава Іщенко, Дем'ян Цегольник. Для інформаційного випуску.